Більше половини валового внутрішнього продукту в країнах Євросоюзу формує малий бізнес, тоді як в Україні лише 10%. Заснувати власну справу європейці стимулюють дешеві та довгострокові позики. В нашій країні програми доступного кредитування бізнесу все ще рідкість. Гроші для підприємців дають переважно великі фінустанови. Вони мають вільні ресурси та можуть забезпечити привабливі умови. Серед них державний «Укрексімбанк». Співпраця з малим та середнім бізнесом – один з пріоритетних напрямків його розвитку. Клієнту пропонують оптимальні варіанти фінансування та швидкий розгляд кредитних заявок. Клієнт, которому нужно получить денежные средства и кредит в достаточно сжатый срок, он может обратиться в филиал, в свое отделение, не ждать решения головного банка и получить денежные средства здесь на месте, у себя. В Николаевской области, в Полтавской, в любой области у нас есть филиалы, мы представлены во всех областных центрах. Щоб полегшити доступ бізнесу до фінансування, «Укрексімбанк» утричі збільшив кількість регіональних підрозділів, які мають можливість кредитувати підприємців. Також банк додатково підвищив ліміт кредитних повноважень на регіони. Відтепер його філії можуть самостійно приймати рішення за кредитами в сумі до 6 мільйонів гривень.